я довіряю керівництву уряду нашому. Тобто їм видніше, хто повинен бути керівником нашої області. Тобто військовий час, мабуть, вони приймають важливе рішення. Якщо чесно, я ще не чула офіційної причини з приводу відставки Дмитра Олексійовича Живицького, але що я можу сказати, що я думаю, що це зараз не той час для того, щоб звільняти голову обласної військової адміністрації. І подивимось, хто прийде на посаду замість нього. Дуже сподіваюся, що гарна людина буде. Там краще видно. Можливо, це і добре, можливо, це і не добре. Невідомо. Наверное, это очень хорошо. Что-то мы первые дни его тут не видели. Поэтому, наверное, это очень хорошо. Ну, якщо так вирішили наші там в президентській віті, значить так треба. Ну, чую, що дуже багато його замістителів знімають. Я теж думаю, що треба на це обратити внимание. Якщо так потрібно було, то, ну, можливо, необхідна зараз ця кадрова зміна. Можливо, нам якогось нового очільника адміністрації військової призначать. Якщо уволили, звільнили, значить, де-то що-то не так. Ну, я так розумію. А подробності я не можу коментувати.